Зараз медіа випускає просто тонни контенту, і навіть в ньому буває, що немає чого подивитися. Інша справа була раніше. Приходиш додому, вмикаєш телевізор і насолоджуєшся якимось новеньким шоу. В кінці 2000-х, на початку 2010-х телебачення все ще розвивалося, але в нього вже з'явилися кошти. Тому на екрани виходило все більше різноманітного контенту. І деякі передачі та шоу тоді були доволі таки дивними. Так, бо слово «крінж» та «треш» тоді не використовували. Сьогодні я пропоную вам пригадати часи, коли екран був не настільки широким, і згадати ТВ-шоу, які просто руйнували нашу психіку. На початку моєї підборки будуть менш крінжові шоу, а під кінець буде прям соковинка. Мене звати Люба, з вас лайк, підписка і поїхали! «Пекельна кухня» – це українське кулінарне шоу, яке виходило на телеканалі 1+1 з 2011 по 2013 рік. І створене воно за форматом американського шоу «Hell's Kitchen». Є дві команди – сині і червоні. Учасники з кожної з них впродовж дня виконують певні завдання і намагаються продемонструвати свої кулінарні навички. В кінці ж дня відкривається ресторан, в якому вже командно учасники мають нагодувати своїх відвідувачів. В кінці дня визначається команда, яка впоралася найгірше, і із неї обирають одного учасника, який має залишити проект. Так, поки в кінці не залишиться один, який забере приз у 500 тисяч гривень. Наче все норм, да? То чого ж кухня пекельна? А все тому, що в шоу є чортеня під ім'ям Арам Мнацаканов, якого прозвали «пекельний шеф». Він оре на учасників. Баста, говно! Вибрасуй. Засуньте в жопу! Вон із кухні! Вон, я сказав! Тусує команди місцями і викидає страви у смітник за найменший провтик. При цьому у нього є помічники, які також судять це шоу. Перший – це київський ресторатор Сергій Гусовський. І, увага, всі готові, сядьте, якщо ви стоїте. Другий суддя цього шоу – це Юлія Висоцька. Юлія Висоцька. Вона впевнена, для їжі придатні тільки ідеально приготовані страви. Тобто, коли корочка така золотиста, а потім внутрі теста, воно таке жидке, розтікається. Ой, корочка, вернісь. Так. Пишненький. Жестяку для учасників додає те, що камери за ними слідкують 24/7. Живуть вони також на території цього експерименту. В окремих приміщеннях, звісно, дівчата і хлопці, але все одно учасники весь час поруч, і навіть в цих приміщеннях стоять камери. На завдання викликають їх за допомогою сирени. Але шеф пекельної кухні потурбувався про їх екстрене навчання. Так, русня будить українців за допомогою сирени. Десь ми таке вже чули. Хоча в 2011-2013 роках, напевно, це здавалося нормальним і прикольним. Шоу протрималося спочатку 3 сезони, але у 2021-му вийшла «Пекельна кухня» вже від нового каналу. І пекельним шефом там став Алекс Якутов. Так, шоу нове на новому каналі. Але вайб вже не той. Зважені та щасливі українська версія американського ТВ-шоу «The Biggest Loser», в якому учасники з надмірною вагою мають виконувати певні завдання і намагатися схуднути якнайбільше впродовж тижня. В залежності від того, яка команда за тиждень скинула менше кілограм, з тієї і будуть визначати кого виганяти і хто буде залишати проект. Шоу «Зважені та щасливі» покликано допомогти учасникам змінити своє життя на краще за допомогою процесу схуднення та прийняття ЗОЖ. У процесі вони стикаються з труднощами фізичних навантажень, строгої дієти і зі своїми тараканами в голові. Нам розповідають історію кожного учасника, як вони прийшли до такої великої цифри на вагах, що є мотивацією для них рухатися вперед. І так, це не завжди саме грошова винагорода, яку отримує учасник, який впорається з шоу найкраще, який схудне найкраще і якщо його оберуть в кінці глядачі.
На щастя, учасникам допомагають тренери, дієтологи і інші лікарі. І насамперед, це шоу не тільки про процес схуднення, воно в першу чергу про прийняття себе, своїх проблем, тож воно мотивує і тебе, глядача, зайнятися собою, своїм життям. Ігри патріотів! Це українсько-французьке шоу є доволі таки стареньким. Перший його сезон вийшов аж в далекому 2005 році. Але останній сезон вийшов у 2011-му, тож, в принципі, по хронології він в наш топ влазить. Це шоу виходило на телеканалі «Інтер», і суть його полягала в тому, що учасники з різних країн світу змагаються між собою. В грі приймали участь команди в основному з 4 країн – це Україна, Франція, Китай та Росія. В 4 сезоні додалися ще Білорусь, Чехія, Вірменія та Британія. В моєму дитинстві дорослі жартома називали це шоу «Ігри ідіотів». Саме через те, які завдання потрібно виконувати учасникам. Зазвичай це якась полоса перешкод, по якій потрібно або пройтися, або дістати якийсь предмет, або пронести відра з водою. Це буває доволі таки складно зробити, але є ще й особливі змагання, випробування биком. Розлюченого бика випускають на арену, де вже є учасники, яким потрібно зробити якісь певні дії, щоб заробити бали своїй команді, і при цьому не бути насадженими на рога. В залежності від того, як вправно учасники будуть виконувати завдання і скільки балів вони заберуть за них, є особливе завдання в кінці. А саме похила стіна, на якій стоїть жердина. І цю жердину кладуть саме туди, скільки балів за час випробувань назбирала команда. І той, хто добереться першим, той і переможе. Звісно, що перед тим, як знімати оце відео, я придивилася шоу. Найбільше всього в цьому шоу мене здивувало навіть не те, що Тищенко грає в українських патріотах. Микола Тищенко, майстер спорту по дзюдо, який колекціонує метеликів. Ні, мені прям в очі кинули, наскільки неправильне відношення до української команди. Особливо я запам'ятала другий випуск першого сезону і іспит з дипломами. Учасникам потрібно було бігати на біговій доріжці та схопити диплом у професора і не бути скинутим у воду. Так ось, у всіх інших країн були довші дипломи, ніж у української команди. Це помітили навіть коментатори. Мене, звісно, ніяк не полишає думка про довжину українських дипломів, проте я не думаю, що це було зроблено навмисно. Також я пам'ятаю з цього ж самого випуску, як учасникам потрібно було подолати певну жердину, і їх мали скидувати грушами. І що ви думаєте, там, де російська учасниця проходить доволі таки легко і груша її майже не задіває, українців просто нещадно збивають. Тож, чесно, тут дуже багато питань щодо коректності проводження таких змагань. В першому сезоні переміг Китай, а в усіх інших Росія, а Україна завжди навіть з цим. Навіть от з цими проблемами Україна була на другому місці. Тож українці, ви круті, вперед! Кохана, ми вбиваємо дітей. Це українська версія британського шоу «Honey, we're killing the kids», яка виходила на телеканалі СТБ з 2011 по 2016 рік. До того, як оцінювати виховання дітей у супермамочках, Карпачов надивився жаху в цьому шоу. Спочатку ми знайомимося з проблемною сім'єю, і експерти складають портрет того, як буде виглядати їх дитина з віком за допомогою фотошопу. Що ви думали, аїшки-то тоді не було? Тут же їм давали список нових правил, які вони мають виконувати упродовж цього експерименту. Не все виходило гладко, і деякі сім'ї навіть залишалися з цими проблемами. Знаю навіть один випуск, де допомогли вступити дівчинці в коледж, просто для того, щоб вона з'їхала від своєї навіженої матері. Телепередачу «Кохана, ми вбиваємо дітей» неодноразово критикували за девіантну поведінку їх учасників, а саме розпиття алкогольних напоїв, нецензурну лексику і насильство, якого тут було доволі таки багато. Побачити, як діти б'ються один з одним і гамселять при тому свою мати, верещачи на все –
просто скаженими воплями, було тут абсолютно нормально побачити. Саме тому до Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення часто надходили скарги на це шоу. Це призвело до того, що 28 липня 2016 року Нацрада винесла попередження телеканалу СТБ за шкідливий для дітей контент, а саме показ у денному ефірі, програми, її анонси, які можуть завдати шкоди фізичному, моральному, психологічному здоров'ю дітей та підлітків. Саме того, 13 травня того ж року, шоу припинили транслювати. Панянка-селянка. Витвір телеканалу ТЕТ з обміном. Да, подібного формату ви, певно, знаєте краще шоу «Міняю жінку». Тут же ж міняються між собою знову ж таки дві дівчини, але одна багата розкішна пані з міста, а інша селянка, яка далі корів нічого не бачила. Чого це шоу тут? Я вважаю його гіпертрешовим, як людина, яка живе в місті. Панянка зазвичай приїжджає у село, вся нафуфиріна, нафарбована, з кіхтиками в шубі і на каблуках місити гімно. Звісно, їй тут же ж дають якісь завдання по типу почистити хліб, зарубати курку топором, щоб було щось з'їсти, і продати бідон молока на місцевому базарі. Селянка ж приїжджає у місто, її зустрічає шикарний автомобіль, її відправляють додому, там вона дивується порожньому холодильнику, їй дають виспатися, ведуть по різним салонам краси, переодягають. І взагалі показують, що життя може виглядати інакше. Так, ніби в місті всі тільки гуляють і по ресторанам шляються. В кінці дівчата розуміють, що в місті все ж таки краще, і з села потрібно вибиратися якимось чином. Це створює хибне уявлення взагалі у людей, у глядачів, про панів в місті і холопів в селі, що, на мою думку, є дуже небезпечною ситуацією. «Битва екстрасенсів» – це псевдонаукове українське шоу, зроблене на телеканалі СТБ за форматом британського шоу «British Psychos Challenge». «British Psychos Challenge». «British Psychos Challenge». Вперше з'явилися на телеекранах у 2007 році і виходить до сих пір. Зараз вже скльопано 21 сезон, і я думаю, що ця машина не планує зупинятися. Шоу збирає людей з нібито екстрасенсорними явищами і перевіряє, хто з них найбільш класний екстрасенс. Звісно, що науці ніколи не було відомо жодної людини з якимись паранормальними здібностями і якихось паранормальних речей. Але це не заважає учасникам шоу і фіналістам потім відкривати свої кабінети і намахувати людей на гроші, роблячи різні привороти, отвороти, зняття порчі, сказу, бешенства і так далі. У цього шоу є продовження і свій спін-офф, а саме слідство ведуть екстрасенси. Це шоу я вважаю ще більш трешовішим, ніж «Битва екстрасенсів». Тільки послухайте, який анонс на нього дали СТБ на своєму власному сайті. Слідство ведуть екстрасенси створювалося в першу чергу для того, щоб допомогти людям, які роками сидять у СІЗО, доля яких практично зламана, довести свою невинність. У них залишається остання надія – екстрасенси! У програмі ясновидці розкривають злочини, розслідуючи які поліція виявилася безсила. Я працівник поліції. Ну та й що? Ну і що? Ви дасте сказати? Я хапанула дуже сильно хапанула. Я думаю, що цього вже достатньо для того, щоб зрозуміти, що за трендець відбувається в цьому шоу. По факту, як це відбувається? Екстрасенси приїжджають якесь богом забуте село, там обов'язково є якась проблема, хтось з кимось посрався або наробив якоїсь шкоди. І екстрасенси кажуть, що тут 100% якась паранормальщина. Вони вигадують якогось біса, якусь порчу, якийсь прокльон, роблять ритуал для того, щоб його зняти. Потім кажуть, все, у вас нічого немає, ви живіть дружно, а ми собі поїхали.
І все. І на цьому все і закінчується. От ми підійшли до справжньої крінжатини українського телеефіру. І це паралельний світ з Валерієм Сараулою. Це шоу виходило на екрани з 2006 по 2012 рік, і це просто кладезь всього паранормального, езотеричного і конспірологічного. Дуже добре про це шоу вже розповіли телебачення Торонто, посилання на них, скоріш за все, буде в описі або десь тут вспиваючому вікошку. Я не знаю, під чим були автори цього шоу, але вони вміють знайти езотеричний та містичний сенс навіть в черяку на твоїй дубці. І скажуть, що його туди посадили масони. Ви думаєте, що у вас зарплату затримують, тому що ви каву з корицею забулися в четвер випити? Ні, гайс, все дуже просто. Це тому, що ви виноград їсте, а косточки випльовуєте. Для того, щоб жити в розкоші, необхідно мати виноград вдома. Треба їсти виноград разом з кісточками і шкіркою. А якщо ви хочете знайти собі кохання, то сфотографуйте персики і дрочіть на них. Що, ви думаєте, я просто жартую? Ось. Персики допоможуть знайти пару. Налягайте на соковиті плоди та повісьте їх зображення у своїй кімнаті. Польові медики, ви знаєте, що ви неправильно обробляєте рани поранених? Заміжні жінки, проводжаючи своїх чоловіків у бій, плакали, а сльози збирали у спеціальні посудини. А потім обробляли ними рани воїнів, принесених з поля битви. Лікарі підтверджують, сльози дійсно мають сильні бактерицидні властивості. Коротше, трешаку в цій передачі достатньо. І якщо ви хочете, щоб ми разом з вами це все діло подивилися, то, будь ласка, пишіть про це в коментарях. І якщо хочете самі подивитися, то, знову ж таки, ідіть в опис, там буде посилання на підборочку різних випусків цього шоу. Звісно, що в Україні було безліч передач за всі 30 з гаком років існування української держави і телебачення. Тож, якщо ви хочете другу частину, то, будь ласка, дайте мені про це знати. Ви так розумієте, як? Не забувайте про ваші вподобайки, підписки і коментарі. Це все дуже потрібно для просування цього відео. І, в принципі, щоб я розуміла, що вам такий контент заходить. Всіх люблю, всім па-па!